Надважливе питання. Я дякую антимонопольному комітету. Відповідно до закону, Кабінет міністрів України звернувся до антимонопольного комітету з клопотанням про початок антимонопольного розслідування проти російського газового монополісту компанії «Газпром». Я побачив офіційне повідомлення про початок цього розслідування. Нагадаю, що таке ж розслідування проводиться Європейською комісією проти російської компанії «Газпром». І прошу голову антимонопольного комітету разом з нашими європейськими партнерами прикласти максимум зусиль до притягнення до відповідальності російського газового монополіста, а саме компанії «Газпром», за зловживанням своїм монопольним становищем на українському ринку. І прошу разом з нашими європейськими партнерами провести відповідне розслідування. Нагадаю, що загальна сума штрафу може сягати до 10% від загального обсягу виручки, який був отриманий «Газпромом» на українській території. І це надважливе завдання, в тому числі і по енергетичній незалежності України, і по тому, щоб ринок торгівлі енергоносіями був демонополізований, і щоб всі мали доступ. Ми вже багато що зробили по доступу до транзиту. І Україна прийняла новий закон про ринок газу. Україна фактично проводить всі реформи на предмет відповідності третьому енергетичному пакету. І ваша роль і місце як антимонопольного комітету тут crucial, тобто дуже важливе.